привіт всім фанатам городини! Сьогодні я розкажу вам, як навіть взимку задовольнити свою дачну душу і в себе на підвіконні виростити городні культури. Одразу хочу попередити, що накормити всіх родичів і повністю сім'ю овочами, салатами вам не вдасться, але задовольнити якісь свої такі внутрішні потреби в свіжій зелені вам цього буде достатньо. На пару салатиків чи на якісь там смузі у вас точно вистачить зелені. Отже, що у вас виросте взимку? Можемо поділити такі на дві групки. Це будуть зелені культури і овочеві. Ну, з зелених культур ви зможете вижити набагато більше, ніж з овочевих. Наприклад, можна буде виростити із овочевих там моркву, редьку, бурячок, так. Але це будуть такі дуже-дуже малесенькі, примітивні коренеплоди, тому це, скоріше так, для якоїсь цікавості, для внутрішнього задоволення можна спробувати. Можна спробувати редиску виростити. Але для таких культур також потрібно взимку набагато більше світла і доосвічувати. Тому ми зупинимось на вирощуванні зелених культур. Вони простіші, потребують набагато менше догляду, ну і їх нескладно виростити на підвіконні. Що ж ми можемо виростити на підвіконні? Це можуть бути велика кількість різних салатів. Але головне, щоб вони були не розеткові. Тобто такі салати, там, як ромен чи радічо, ми виростити не зможемо. Це мають бути такі прості, звичайними листочками салати, адже взимку мало світла і не сформується в нас цей качанчик, наприклад, такого салату, як айсберг. Тому ми вибираємо просто саму звичайну руколу, звичайний салат кучерявець. Він вас не виросте, звичайно, таким великим кущем, але такі листочки сантиметрів 10 висотою ви зможете побачити. Також можна виростити шпинат і базилік. Що нам потрібно для того, щоб зробити такий город на підвіконні? Ну, це має бути якась ємність. Це може бути дерев'яний ящик, пластиковий, якийсь будь-який горщик, який є у вас на балконі. Можливо, там колись у вас якась квіточка померла і у вас пустує якась ємність, ви можете це використати для вирощування свого такого городу на підвіконні. В нас є ось такий дерев'яний ящичок. Важливою умовою є те, що для того, щоб не попсувати деревину, потрібно оббити якимось поліетиленом, якось захистити від вологи. Ось в нашому випадку це така ось із плівочки чорної така простилочка. Ну, рекомендую обов'язково і вам так зробити. В принципі, можна насипати і просто землю в ящик, але тоді вам його вистачить, ну, буквально на один сезон, а краще все-таки зберегти, і щоб довше він нам прослужив. Що нам потрібно всередину? Так? Це обов'язково має бути дренаж. В нашому випадку це керамзит. Висипаємо таким шаром десь сантиметр, до 2 сантиметрів. Ми робимо дренаж для того, щоб відстоювалася водичка і не загнивали корінці наших рослин. Далі насипаємо ґрунт. В нас це звичайний універсальний, купили в магазині. Головне, це має бути не кислий ґрунт, адже в нас, ну, ми будемо вирощувати всі салати, а вони люблять, ну, звичайний такий нейтральний ґрунт. Купуєте звичайний універсальний ґрунт в будь-якому магазині. Насипаємо повний ящичок. Ще є такою умовою для вирощування і взагалі такого створення городу на підвіконні взимку. Це те, що має бути великий об'єм ґрунту, для того, щоб рослинці було куди розвиватися. В принципі, ми можемо і в січні, і в лютому, і в листопаді почати робити. Але головне, щоб це був місяць із великою кількістю сонячних днів. Теоретично, якщо у вас є можливість купити лампу, яка буде доосвічувати, ви можете це робити в будь-який час, в будь-який період, в незалежності від кількості сонечка. Це має бути фітолампа, незвичайно, це не просто ви взяли настільну лампу і поставили над вашою грядочкою. Це має бути фітолампа для того, щоб для рослинки продукувався ультрафіолет і, ну, відбувався фотосинтез. Таким чином рослинка продовжувала своє життя. Отже, ми будемо сіяти руколу і базилік. Насіння звичайне, ніякого специфічного там, але багато зараз в магазинах ви можете бачити спеціальні набори для вирощування саме рослин на підвіконні. В принципі, ви можете купувати і звичайне насіння. Якщо ми беремо руколу, сіємо рясно, для того, щоб коли в нас піднімуться рослинки, вони не попадали, бо ось у нас була така помилка, ми посіяли шпинат, так,
І бачите, він дуже рідко був посіяний, і він весь попадав. Ну, взагалі, так неправильно ми зробили ще. Така помилочка в нас із цим шпинатом. Він був не надто глибоко посаджений. Ми присипали земелькою буквально там десь на 5 міліметрів, можливо, навіть менше. І таким чином він дуже швидко підріс і впав. Тому в зимовій посадці це також важливо, адже кількість світла набагато менша. І тому якби наші міжвузлі листочків, вони витягуються, рослинка витягується. Нам потрібно трошки більше присипати земелькою для того, щоб рослинка, той сіянець, який виросте, тримався в ґрунті і не падав, як наш шпинат. Так. І тому ми саме сіємо досить щільно, ну, для того, щоб можна було зібрати якраз із такого одного містечка одразу на цілий салат зібрати вам врожай. Тепер ми сіємо базилік. Базилік ми взяли звичайний, так, це такий широколисний сорт. Також раджу вам його брати. Він по-різному називається. Інколи там сорт якийсь гігант, інколи мамонт. Але він має таке більш соковитіше забарвлення і дає дуже багато зеленої маси. Базилік сіємо не так щільно, як рукола. Оскільки рукола – це така більш салатна культура, ми одразу повністю зріжемо і використаємо в салат рослинку. Базилік же ми посіємо на цьому місці і потім його можна буде розпікірувати, розсадити в більші горщики і отримати набагато більше урожаю. Тому висіваємо не так рясно, як сіяли руколу. Ну, десь вдвічі, а то й втричі рідше. А тепер невеличкий лайфхак, як визначити, чи не занадто рясно ви посіяли. Оприскуємо насіннячко базиліка і трошки чекаємо, воно набухає і стає біленьким. І таким чином на чорному ґрунті в нас видно, наскільки рясно ми посіяли. Ось дивіться, бачите, воно вже починає світлішати, стає набагато світлішим, ніж наш ґрунт. І от буквально там 5 секундочок, от вже видно, як чи нормально ми посіяли, чи ні. Ну, в нашому випадку, наче нормально, всім буде достатньо містечка. Ну, руколу ми також поливаємо. Після того, як ми полили наш город, засипаємо ґрунтом, таким десь шаром сантиметр, так, ну, щоб повністю наше насіннячко покрилося. І трошки притрамбовуємо, для того, щоб насіннячко так щільніше з'єдналося із ґрунтом. Перші сходи, наприклад, рукола з'являться, ну, десь через днів 5 точно. Базилік сходить трошки довше. Він десь з'явиться через, ну, перші сходи з'являться через тиждень, в зимовий період, коли такі дуже похмурі дні, десь, можливо, через 2 тижні. Так. Але все рівно, якщо у вас було якісне насіння, там, цьогорічне, то воно точно у вас зійде. А коли можна збирати врожай від моменту посіву? Рукола десь за місяць у вас будуть, ну, такі рослинки сантиметрів 10 висотою, ви вже можете зрізати. Так. А базилік, ну, оскільки ми посіяли тут його, ну, як більше як в грядочку, нам потрібно буде його розсадити в більші горщики. Ну, десь теж за пару місяців ви зможете там пару листочків до свого салату вже зірвати. А навесні можна буде цей базилік в якості розсади висадити на город? Так, звичайно, ви можете висадити на город, так, ви зможете розсадити по горщиках. І взагалі є такі ще види базиліку, які навіть в зимовий період вони у вас залишаються в горщику і ростуть просто як кімнатна багаторічна рослинка. Magic Blue є такий сорт. Ну, але взагалі я експериментувала із звичайним базиліком. Якщо ви постійно його прищіпуєте, в нього дерев'яніють стовбури, так, і він росте як звичайний фікус. Ну, головне, також йому багато світла. В нього бувають періоди, коли він скидає листочки трошки. Так, але це не страшно. Він знову із пазушок викидає нові пагони. І такий цілий рік у вас є базилік. Все, що ви бачите тут на нашому столі, можна вирощувати в себе на підвіконні. Це і орегано, і тим'ян, і навіть перчики можна вирощувати. Це гострий перчик, кімнатний. Тобто в зимовий період на вулиці він у вас не виживе, ну, в принципі, як і всі перці, так? Але от якщо брати саме кімнатні сорти, вони
є карликовими, так, тобто низькорослі. Ось, наприклад, такий перчик, часто їх кажуть, ну, капсікуми. Ну, капсікум це якби є латинь перця. Просто якщо будете купувати, саме він може називатися капсікум. Тому не лякайтесь, це той самий перчик кімнатний. Так, можна висити і в ґрунт його, але все-таки краще такі сорти тримати в горщику, адже вони у вас будуть рости не один рік. На наступний рік ви з цього горщика зберете урожай, так, а вже весною він зацвіте у вас знову. Якщо хтось, можливо, забирав перчик чи садив навіть якийсь звичайний огоньок, так, і садив в горщику, ви могли помічати, що період цвітіння і взагалі період, за який рослинка дає плоди, він постійний. Зимовий період перчик не скидає плоди. Ще я вам розкажу про вереск. Ви його, можливо, знаєте, це рослинка, в честь якої названий місяць вересень. Так, рослина нашого клімату росте в лісах, на узліссі, любить дуже кислі ґрунти. Але також зможе прикрашати ваш балкон і вашу квартиру з таким гарним цвітом. Трошки вибагливий, любить кислий ґрунт, і саме через це багато в кого є проблеми з ним. Всі хочуть так прикрасити по осінньому вереском, але дуже часто він засихає. Якщо ви купуєте його десь в магазинах, ви можете бачити, що вирощений він в такому зовсім в торфі, і тому важливою умовою при догляді за вереском це замочування повністю горщика. Тому необхідно не просто зверху полити його, а саме замочити для того, щоб якби така ця мочалочка із корінців повністю наситилась водичкою. Бо якщо це не робити, середина і корінчики цього кома, вони просихають, і рослинка не отримує достатньої вологи. Ну і, звичайно, оскільки ця рослинка любить кислий ґрунт, потрібно трошки підкислювати водичку звичайним оцетом чи лимонною кислотою. Для того, щоб рослинка вереск змогла продовжити своє життя. Ну, в принципі, всі зелені рослини і овочеві, такі як перчик, мають однаковий догляд. Це помірний полив. В зимовий період не можна перезволожувати, адже може напасти чорноніжка. Чорноніжка – це таке грибкове захворювання сіянця саме. От ми могли бачити шпинатом, це у нас прям такий приклад того, як не треба робити. Ось ми бачимо такі впавші сіянці, так? Вони впали через те, що був перезволожений ґрунт, і от при корені, так, рослинка починає темніти. Отут між корінчиком і стеблом починає темніти, і це якби і з'їдає чорноніжка, так кажуть. Тому не потрібно перезволожувати. Якщо ж все-таки у вашій грядочці з'явилась чорноніжка і частина рослин вже почала випадати, то потрібно трошки не заразити ґрунт. Так? Якщо у вас десь є попіл, ви можете трошки попелом присипати. Раніше робили таку із концентрату марганцівки, так? Розводили водичку і теж поливали. Це також була така собі дезінфекція. Важливою умовою і такою, мабуть, самою головною для всіх рослин на вашому підвіконні взимку є кількість світла. Це обов'язково має бути підвіконня чи балкон, де є максимальна кількість сонячних променів. Рослинки в зимовий період отримують набагато менше сонечка, і тому вони досить часто витягуються. Якщо, можливо, ви колись вирощували м'ятку в себе на підвіконні, ви могли бачити, наскільки збільшується ширина міжвузля. Міжвузля, якщо ви не знаєте, то це відстань між парою листочків. Це називається міжвузля. Так? І для того, щоб нам врятувати нашу рослинку, потрібно ставити її в тому місці, де є найбільша кількість сонця. А яка температура повітря має бути? Це дуже важливий, між іншим, фактор. Не має бути дуже спекотно. Краще це буде там 10-15 градусів. Якщо у вас, наприклад, утеплений балкон, так, ви можете поставити грядочку там, і це буде набагато краще, ніж ви поставите в себе на кухні, де у вас постійно дуже спекотно. Температурний режим має бути такий до 20 градусів, для того, щоб у вас все добре росло, так? Ну, а мінімальний – це десь 10. Ось так. Якщо, наприклад, це м'ята, або ореган, або тим'янчик, вони можуть дуже добре почувати себе і при 2 градусах. Тобто, якщо у вас просто закритий балкон, так, навіть при невеликому мінусі
ці рослинки дуже добре себе будуть почувати, ну, набагато краще, ніж в жаркій квартирі. А як збирати врожай? Це дуже важливий фактор також. Якщо це багаторічні рослинки, такі як ось, там, тим'ян чи орегано, зривати потрібно саме зверху. Так, і для того, щоб наш кущик розростався і не витягувався. От якраз в той момент, коли у вас м'ята починає дуже витягуватись, вам потрібно повністю в ній позривати всі верхушечки. Вона дасть бічні пагони, таким чином збільшиться кількість зеленої маси. Так? Ну і таким чином ви не дасте рослинці витягуватись, і у вас буде дуже гарний кущик. Перчики також такі потребують трошки формування. Так? Якщо ви зриваєте просто плоди, так, ви можете по мірі їхнього достигання. Ось бачите, наприклад, на цьому кущику якісь перчики вже стиглі, так, а якісь ще зелененькі. І ви можете формувати кущик. Ось, наприклад, якщо ви хочете, щоб він у вас був просто кулястий, ви можете просто взяти і зрізати цю гілку. Він також дуже гарно розростається, пускає бічні пагони і таким чином у вас теж буде гарний кулястий кущик, а не такий розщепірений в різні сторони. Але не забувайте експериментувати і не забувайте, що за всім, за чим ви доглядаєте, все росте.